Золоті маски та грамофони знайшли своїх володарів. Минулими вихідними по один бік Атлантики у Штатах пройшла церемонія вручення Греммі, а по іншій на Туманному Альбіоні Британська академія кіно і телемистецтв роздавала свої нагороди. Та повірте, це далеко не увесь перелік гучних подій у музичній та кіносфері на цей місяць. Вже 21 лютого у Лондоні пройде церемонія вручення Brit Awards – щорічна премія, володарями якої у той чи інший час були Beatles, Björk, Michael Jackson, Lady Gaga, The Killers та ще десятки музикантів першого ешелону. Фаворитами цьогорічної церемонії є Адель та Джесі Джей. Також Британська асоціація виробників фонограм виокремила гурти Coldplay та Florence and the Machine. В обох команд по дві номінації. Хто стане володарем престижної британської нагороди, дізнаємось вже наступного тижня. А далі про кіно. 26 лютого у Лос-Анджелесі відбудеться 84-та за рахунком церемонія вручення нагород Американської кіноакадемії. Цього року за кількістю номінацій лідирує пригодницька драма «Володар часу». Одразу ж 11 номінацій. На другому місці – німе кіно 21-го століття від Мішеля Хазановичуса, стрічка «Артист» і 10 номінацій. За звання найкращого режисеру поборються Мішель Хазановичус, Вуді Аллен, Торенс Малик, Олександр Пейн і Мартін Скорсезе. А на отримання золотої статуетки в акторських категоріях найбільше шансів у Меріл Стріп за фільм «Залізна леді», Мішель Уільям «Сім днів і ночей» з Мерлін Монро, Жан Дюжарден «Стрічка артист» та Гері Олдмен «Шпигун вийде геть». Ось такі головні герої та найяскравіші картини минулого року. Тепер ще трохи про музику і знову до Британії. В кінці місяця, 29 лютого, у Лондоні відгримить церемонія вручення нагород від культового музичного видання NME. Журнал нагороджує усіх тих, про кого найбільше говорили у минулому році. Окрім традиційних номінацій, NME роздає статуетки у категоріях по типу «Злодій року» чи «Топак найгірша група». До речі, про останню номінацію. У ній претендує на перемогу гурт Coldplay. Також бенд Кріса Мартіна удостоївся місця у категорії «Найгірша платівка» за їх альбом «Майло Ксайло». А от фаворитами видання цього року стали Arctic Monkeys. 7 номінацій, зокрема, найкраща британська група. У переліку NME Awards з'явилася новоспечена зірка Лана Дель Рей. Її трек «Video Games» номіновано на пісню року. А золотий середній палець у спеціальній категорії «Богоподібний геній» NME мають подарувати Ноелу Галахеру. А от хто стане володарями інших презентів, дізнаємось вже за два тижні. Такі от три головні події лютого, які Guten Morgen радить не оминути увагою.